Доброго вечора. Скажіть, чи треба використовувати високодіфузійну мембрану на вальмовій криші з холодним горищем? Це гарне питання, Костя. Дуже багато хто питає. Ледвиця. Сказати так, що це обов'язково, ну, я не можу. Тому що все ж таки горище, навіть якщо там трохи щось там намело, або дощик потрапив при дуже сильному вітру, там якось його там забило, то нічого такого страшного не буде, тому що потопу не буде. Ну, щось там зволожиться, потім висохне, де і все. Але, давайте ми розглянемо тоді в такому випадку, а яку функцію виконує високодіфузійна мембрана в пірашки покривлі. Так? Давайте. Планшет вже працює, то ми зараз будемо малювати з вами. Так. В нас є якісь крокви. По них часто роблять дифузійну мембрану. Потім контробрешітка. І потім сама обрешітка. І ось тут вже починаються різновиди. Наприклад. Якщо у вас металочерепиця або профлист, зараз дехто кладе профлист на покрівлю, щоб зекономити трошки грошей, то виходить так, що метал, він дуже чутливий до дельти температур. І коли йде суточний перепад температури, котрий переходить від, наприклад, 15 градусів нижче 10 градусів, і на горищі, котре в день набрала теплого повітря, і йде оцей суточний перепад температур, то, наприклад, в нас ось тут лежить з вами металочерепиця, то на зворотньому її боці ось тут може з'являтися конденсат. І іноді цей конденсат, його настільки багато, що все це дерево, крокви, обрешітка, контробрешітка виглядають мокрими. Зволоженими, такими темними, зволоженими. І оцей конденсат в великій кількості, він може десь там текти, скопичитися, насичати дерево вологою, і воно буде працювати в дуже-дуже важких умовах. Тому, на жаль, це не гарно. Тобто ми з вами будемо зменшувати срок використання цієї деревини, і вона може пліснявити або ще щось. Тому горище потрібно, щоб гарно-гарно вентилювалося. І от в цьому випадку, щоб оця волога не йшла далі на крокви, далі на утеплювач, тому що в нас з вами ось тут може бути утеплювач перекриття між горищем і дахом, щоб у вас не було ось тут якихось ось там місць зволоження, то краще високодіфузійну мембрану покласти. Зрозуміло. Тобто, коли в нас метал, краще її все ж таки класти. Далі, якщо ми з вами подивимось на стару таку технологію, як покривля шифером, то ви побачите, що навіть в радянські часи, коли все було в дефіциті, все одно під шифер підкладали рубероїд. Я не знаю, як в ваших краях, але в наших краях рубероїд був обов'язково. Чому? Тут трошки інша вже ситуація. Ми знову з вами дивимось на крокву. Як правило, йшла дошка, потім йшов рубероїд і далі вкладався шифер. І ось такі матеріали, як шифер, керамічна черепиця, цементно-піщана черепиця, вони не герметичні. Тобто в них, коли їх виготовляють, то вони мають деформації. І виходить так, що коли вітер, сухий сніг або такий, знаєте, мряка так звана і невеличкий вітер, воно може ось сюди забивати його, і потім знову дерево вологе, все знизу вологе, і тому клали оцей рубероїд для того, щоб волога по цьому рубероїду уходила і деревина залишалась сухою. Так що, будемо класти високодіфузійну мембрану? Краще її класти. Тому що якщо немає герметичності покриття, то може дерево зволожуватися та гнити. Тобто або металеві елементи, такі як саморізи, гвоздочки, скобик покрівельний, вони теж біля них
частіше з'являється конденсат, швидше, тому що це металеві предмети, і там дерево гниє швидше. Тому якщо ви хочете, щоб покрівля вам прослугувала довше, краще класти високодіфузійну мембрану. Вона не настільки великі кошти коштує, щоб її не покласти покриття, воно буде значно дорожче. Так? Далі. Далі в нас з'явився такий матеріал, вже потім це бітумна черепиця. Ну, не черепиця, так, а покриття. Бітумне покриття, тобто наша бітумка. І там виходить так, що далі йде крокви, потім настилається OSB, потім може бути підкладочний ковер, підкладочний шар якийсь, це на яндових, їх десь на гребнях, там на хребтах, да? Або коли маленький кут нахилу по крівлі, то підкладочний ковер ставиться обов'язково. І потім де бітумка. Так ось, бітумка – це аморфне тіло. Аморфні тіла, вони не так швидко пропускають холод чи тепло, тому оцей перепад конденсату, він не дуже там швидко та й буде. Тобто, поки воно холод дійде до горища, то горище встигне вже охолонути і конденсату там не буде, тому що воно у вас дуже гарно провітрюється. Ви ж підписники Олександра Терехова і знаєте, як це формується. Далі OSB. OSB, тим паче сучасне, воно дуже таке рихле, тобто воно пористе. Воно теж не так швидко пропускає холод до гарячого горища. І ось тут дійсно, коли у вас якась бітумка на OSB, питання високодіфузійної мембрани вже стоїть гостро. Потрібна вона чи ні? Якщо у вас горище, так, не дуже вона там потрібна. Бітумка герметична, тому що клеїться одна до одної, вона аморфна, плюс на дерев'яному настілі сплошному, тому тут високодіфузійна мембрана не є обов'язковою. І тут я можу погодитись. Так, толку від неї буде небагато. Але метал, черепиці, шифер, все ж таки краще мембрану покласти. Також може бути питання, коли у вас якась там бісідка, да? Ганок якийсь там, тераса, де ми бачимо з вами відкриту поверхню, і де повністю гуляє вітер, і температура що ззовні, що внутрі цього об'єму, так скажемо, вона однакова. Наприклад, в нас з вами тераса, ми маємо якесь там покриття, колони, наш будиночок, да? То температура, що тут, вона однакова. Тобто, отакий ефект, що затікає або конденсує дуже сильно, тут маловірогідний. Іноді буває, це коли дуже було вологе повітря, і різкий перепад йде температури, то може дерево бути все вологе, але це дуже-дуже рідко, і воно дуже швидко висихає, тому що воно вітром все обдувається. Тому на ганку, на терасі відкритій, я підкреслюю, це теж не є обов'язковим. Згодні? Якщо згодні, ставимо лайк, бо я дуже-дуже вами пишаюсь.